Українці, ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності, і це будівництво, це є страх Порошенка перед українськими людьми для того, щоб не дати їм можливість зібратися в неділю 18 березня о 12 годині на мирний марш протесту за відставку президента Порошенка. Так само він робив на минулих маршах, заставляючи всю площу такими конструкціями жахливими, але тоді він прикривався героями Небесної Сотні. На цей раз він прикривається анексією Криму, адже 4 роки назад Путін анексував Крим, вкрав Крим наш. Тому ми говоримо про те, що Україна – це Крим, Крим – це Україна. Ми говоримо про те, що ні Путіну, ні тому режиму, який сьогодні хоче встановити Порошенко на кшталт путінського режиму в Росії, і ні взагалі жодним ніяким виборам Путіна 18 числа на території України і на території Криму. Оцей весь ландшафт, який ви тут зараз бачите, це все не менше, як, знаєте, переляк Порошенка перед українським народом. Він нас всіх хоче поставити на коліна. Берку це робив 2 тижні назад під Верховною Радою, коли наших патріотів намагалися ставити на коліна і розганяти наметове містечко, і знищувати наметове містечко. Але ми хочемо сказати про те, що Україна – це не Росія. Ніколи українець не буде стояти на колінах ні перед Порошенком, ні перед Путіном, ні перед їхніми бандитами, ні перед олігархами. Ми маємо гідність, ми виходимо 18 березня о 12 годині на площу, на нашу центральну площу України, на Майдан Незалежності.